Вітаю всіх, хто приєдналися до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та мову жестів перекладає Ольга Рибак. Закон про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів був ухвалений Верховною Радою ще декілька тижнів тому. Поки що він не підписаний, але вже, схоже, наша медицина все ж таки зміниться з наступного року. Медична реформа запрацює. Але як вона запрацює, коли вона буде, будемо намагатися розібратися в цьому. Я думаю, це не перший наш ефір з цього приводу, і я думаю, що не останній. Але разом з тим, запитань багато, відповіді ще менше, а чуток, насправді, катьма. Давайте я представлю наших гостей у студії. Сьогодні ми поговоримо про медичну реформу, про її міфи або правду, яку нам відомо принаймні. Так? На прикладі міста Хмельницького я представляю, до нас завітала Валентина Гесаль, головний лікар Хмельницького центру ПМСД номер 1, і Людмила Слободяник, заступник начальника управління охорони та здоров'я Хмельницької міської ради. Дякую, що прийшли. Отож, своє перше запитання все ж таки адресую пані Людмилі. Мабуть, я не знаю, чи ви це читали, чи ви це бачили в деяких ЗМІ, але разом з тим, от зараз дуже так багато говорять серед людей про такий факт. Після того, як Верховна Рада прийняла цей закон, поки що, знову ж таки, акцентуємо увагу на тому, що він не підписаний президентом, не набрав законної сили, з'явилися певні такі прайси на певні медичні послуги, які будуть, бо в нас ж буде і безкоштовна медицина, і платна медицина, але вона, сьогодні ми спробуємо поговорити про первинну ланку, але це більше стосується вторинної, і щоб закрити оце, це, мабуть, найтаке актуальніше питання на сьогоднішній день, всі говорять про це. Певні прайси оприлюднила народний депутат Ольга Богомолець, яких там ціни, просто захмарні, там, до прикладу, операція на клапанах серця 186 тисяч гривень. Ось, там якісь лікування якогось забою суглобу, там, здається, 17 тисяч гривень. Про це говорять і всі кажуть, все пропало, зрада, медична реформа – це дуже погано, і всі ми, там, грубо кажучи, перепрошую, помремо. Ви бачили ці прайси, чи взагалі вам щось відомо зараз на рівні міста Хмельницького? Чи які будуть ціни на які послуги в медичних закладах? Чи поки що це все тільки чутки? Доброго здоров'я, шановні хмельничани! Залюбки поділимося з Валентиною Григорівною тією інформацією, яка є у нас стосовно реформування на сьогодні. Оскільки законопроект, прийнятий депутатами, не підписаний, чітко сказати, як виглядає цей закон, на сьогодні ми не можемо. Коли буде підписаний цей закон, ми зможемо чітко сказати, що у нас є ось такі права, ось такі обов'язки, і чітко трактувати, що, як і коли ми робимо. Після прийняття закону будуть підзаконні акти, відповідні постанови Кабінету міністрів і накази Міністерства охорони здоров'я, які будуть регламентувати діяльність галузі. На сьогодні сказати чітко, скільки яка послуга буде коштувати, ми не можемо. Прайсів немає. Їх на сьогодні немає. На минулому тижні ми зустрічалися з експертом громадської організації «Змінити», з Олександром Ябченко. І він говорив, що у них в цієї експертної групи громадської організації «Тур по Україні» з метою обговорити питання, які необхідно вирішити для реформування вторинної ланки. На сьогодні чіткіша ситуація по первинній ланці. 18-й рік визнаний роком змін у первинній медичній допомозі. Я вас переб'ю на хвилиночку. Давайте все ж таки, тому що я завжди, але сьогодні чомусь забув навіть вас попередити. Давайте будемо розглядати первинна, вторинна, пояснюйте там. Первинна – це ось це. Тому що більшість людей не розуміє. Ми говоримо, я вас розумію, бо я, так би мовити, в темі, так? Але люди цього не розуміють. Що таке первинна, що таке вторинна? Вторинна ланка – це лікарня, так, по суті? Первинна ланка – це лікарі загальної практики, сімейної медицини, педіатри, терапевти на сьогодні. І вся ця медична допомога, екстрена медична допомога, швидка допомога, гарантується державою безоплатно. Лише лікар буде отримувати заробітну плату, це то, що ми говоримо, гроші ходять за пацієнтом, залежно від
того, скільки угод, скільки декларацій буде підписано, скільки у кожного сімейного лікаря буде пацієнтів. Це первинна ланка. Вторинна ланка, вона є амбулаторна. Лікарі вузьких спеціальностей, поліклініки на сьогодні в місті Хмельницькому, і стаціонарна допомога. Тобто це вторинна ланка. Ось експертна група і розмови сьогодні вже йдуть про 18-й, 19-й, 20-й рік для вторинної ланки. Як буде працювати вторинна система? І саме в цьому ракурсі мова йде про те, що на вторинній ланці лікар буде надавати послугу, і ця послуга буде платною. Якусь послугу гарантовано, це той пакет гарантованих послуг, які держава буде купувати. І наприкінці року, ну так, як пояснюють експерти, наприкінці року ми будемо знати, що на наступний рік такі послуги проплачує держава. А за оці послуги держава не проплачує. І впродовж 2018 року експерти і Міністерство охорони здоров'я мають розробити прайс, тобто порахувати ціну на кожну послугу і виписати, що в цю послугу входить перше, друге, третє, четверте. Для того, щоб надавати цю послугу, повинні бути такі вимоги до того, хто надає цю послугу. Тобто, крім об'єму послуги будуть ще виписані, скажімо так, вимоги до надавача послуг. Цього на сьогодні немає. І тому говорити, скільки що на сьогодні коштує, ми не можемо. Є прайси в приватних лікарнях, є в якихось відомчих закладах. Вони є, але в державних поки що немає. І обіцяли впродовж 2018 року розробити і такі ціни на послуги, щоб ця послуга коштувала однаково по всій території України. Ну, як в приватній там лікарні, ні, так? Ні. Чи як? Мова йде... Взагалі, що в Хмельницькому, що в Вінниці, що в Києві. Так, територіально. Територіально. І лише тоді можна буде говорити, що, але скільки... Але це про вторинку. Тобто, це про вторинку. Грубо кажучи, про лікарні, так? Або спеціалізовані поліклініки. Лори, окулісти... Так, так. Але от що головне? Реформу це передбачено ж не завтра, не з 1 січня 2018 року. Оці платні послуги передбачені, якщо не буде, з 2020 року? З 2020 року. Ось, орієнтуємося на 2020 рік. Тобто до 2020 року, ну, по суті, хвилюватися не потрібно. До 2020 року вивчається ситуація, розробляються методики, впроваджуються методики. Для того, щоб це зробити, потрібна комп'ютеризація, потрібно відповідні програми, потрібні відповідні робочі місця. Тобто є багато технічних сторін, які і юридичної документації, які треба затвердити, прийняти, розрахувати, економічних документів. Тобто це не сьогодні, не завтра. Це у кращому випадку 2020 рік. Вже є дзвіночок у студію, і зараз ми послухаємо нашого глядача і перейдемо далі. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий. Я пробую вас жити в місті Хмельницького. Я проживаю по проспекту Миру. У мене 5 дітей. Я одинока мама, і ми малозабезпечена сім'я. Молодша донька перебуває на обліку у офтальмолога. У нас проблеми з очима. І от скажіть мені, будь ласка, в такій ситуації 5 дітей вводять оплату у вузькопрофільних спеціалістів, і з молодшою донькою часто приходиться звертатися. Як мені, скільки мені прийдеться платити, і взагалі чи зможу я дітей приводити до лікаря? Як мені в такій ситуації бути? Дякую за запитання. Я так розумію, пані Валентина знає відповідь на це запитання. За направленням лікаря первинної ланки, тобто вашого педіатра, чи терапевта, чи сімейного лікаря, вузький фахівець має надавати допомогу безкоштовно. Тим більше, я так думаю, що у лікарів вторинної ланки також буде своя диспансерна група. Що таке диспансерна група? Диспансерна група – це певний перелік захворювань, наприклад, там у лікаря-офтальмолога чи окуліста, як нас любить називати наші мешканці.
Може бути, наприклад, ретинопатія – це враження сітківки, чи, наприклад, глаукома – це для більш старшого віку, чи різні ступені порушення зору, міопія, тобто близорукість, чи… З якими пацієнти зможуть йти на вторинну допомогу до лікаря вторинної допомоги, не то що безкоштовно, з певною періодичністю, тобто за направленням лікаря сімейного вторинна допомога є безкоштовною. Ну, тобто ти не приходиш сам по собі до, як ми кажемо, окуліста і кажеш, подивіться на мене, ти йдеш якщо до свого зараз, сімейний лікар. Сімейного терапевта, будемо говорити так, первинного, так. І тоді він направляє. Разом з тим, безкоштовною буде консультація між лікарями. Якщо лікарю-невропатологу потрібна консультація окуліста, він має право дати направлення, і пацієнт піде безкоштовно. Тобто сьогодні про платні послуги на вторинці ми не говоримо. Консультації з направленнями є безкоштовними, так як і передбачається, з того, що ми знаємо на сьогодні, принаймні. Так, так, А якщо пацієнт хоче прийти сьогодні на сьогодні, і без черги, і без направлення, то от, скоріше всього, що ця послуга буде платна для таких. Це буде коштувати. Вона і так сьогодні є, але ти йдеш в приватну клініку і платиш гроші за прийом. Так. Того самого лікаря, який приймає в поліклініці, але зараз він приймає там в приватній клініці. Да? Я зрозумів. Тобто про це, принаймні, найближчі 2-3 роки ми не говоримо. А з направленнями і діти, і дорослі будуть обслуговуватися безкоштовно. Суть зводиться до того, що дуже-дуже ще до того, як Верховна Рада прийняла цей закон, проголосувала за нього. Після того, під час того і після того дуже-дуже багато якраз це зводиться до грошей, що медицина стане платною, це дорого, і різні міфи ходять. Саме головне, я хочу, щоб всі зрозуміли, то оце платна медицина, частина так платна, тому що вона не вся ж буде за гроші. Ось це ми говоримо там про вторинний, про третинний рівень. Це не раніше 20-го року. До 20-го це реформа тільки в первинній ланці. Тому переходимо. Реформа в первині і поступово вторинна. Не за один день, що ми лягли спати, прокинулися і завтра пішли до лікаря, і вже потрібно платити гроші, і там вже прайс висить якийсь, який ще не затверджений. Я зрозумів. Латина Григорівна, мене таке цікавить питання, поки що, можливо, не стільки про саму реформу, а скільки зараз, після того, як прийняти цей законопроект, люди вже пішли до вас, до прикладу, в ПМСД і запитувати, як підписати там, вона називається правильно, декларація, так? Так. Сімейним лікарем. Угоду з лікарем. Вже цікавляться? Чесно скажу, що і мені телефонують мої пацієнти колишні, там знайомі, сусіди, вже коли можна буде підписати декларацію. І так само телефонують і на роботу пересічні пацієнти. Буквально вчора телефонував пацієнт, каже, я прописаний в Шепетівці, ходжу там до лікаря одного з якраз цієї амбулаторії, де наш центр розташований. Як можна підписати декларацію? На даний час ми ще поки декларації не підписуємо. У пацієнта є можливість обрати лікаря, який йому подобається. Декларації будуть підписуватися тоді, коли, наприклад, мій центр чи центр Людмили Леонтівни Головко номер 2 зареєструється в системі eHealth. Це єдина електронна система охорони здоров'я. Ми вже пробували реєструватися, це була така демо-версія, пробна версія. І заключить угоду з якимось місом. Це медична інформаційна система. Потрібно буде зареєструвати, по-перше, заклад, по-друге, зробити реєстр пацієнтів, це як перепис. Зареєструвати лікаря, і тоді з цим лікарем вже можна буде заключити декларацію. Для того, щоб ми змогли це все виконати, нам потрібне велике вкладення коштів, оскільки на кожному робочому місці має бути комп'ютер. Тобто в кожного лікаря має бути комп'ютер? Не в кожного лікаря. Наприклад, в кабінеті приймає три лікаря. Так, що це один комп'ютер. Ми зараз визначаємося якраз серед цих медичних інформаційних систем, яку краще вибрати. Тому що пропозиції на даний час є від 4 компаній, які відповідають
всім вимогам. Можливо, ще підключиться, чим буде їх більше, тим нам краще. Ми зможемо вибирати це, здешевить ну, закупку їхніх послуг. За ці послуги передбачається, що буде платити держава за обслуговування. І тоді пацієнт зможе підійти, написати декларацію. Хочу сказати, що не означає, що ви підписали декларацію з лікарем і вже маєте до нього ходити вже пожиттєво. Ви можете міняти свого лікаря. Але раз на рік, якщо не помиляюсь. Ну, не передбачено. Значить, немає, поки що ще не визначено. Такого? Так. Так казали, хоч кожен день можеш лікаря міняти. Головне, щоб у лікаря був інтернет. Якщо підходиш, заключаєш декларацію з одним лікарем, а на другий день з іншим, значить, та автоматично декларація анулюється. Скасовується. Так, скасовується, так. Ну, це так, як не можна бути прописаним в одному місці. Але це якась дата, коли там стартує оця компанія заключення угод і до якого числа? Тому значить, що... наприклад, у місті Києві чи у місті Вінниці це вже почали практикувати то, що там є достатнє комп'ютерне забезпечення. Вони були в пілотних регіонах. Так, вони були в пілотних регіонах, наприклад, Вінницька область, місто Київ, Дніпро, Донецька область. Вони були в пілоті і вони в достатній мірі забезпечені комп'ютерною технікою. Крім комп'ютера, у лікаря має бути доступ до мережі інтернет. Значить, має бути принтер, так як він має на ньому видрукувати декларацію пацієнту, яку вони підписують. Дуже нюансів багато. Пацієнту бажано мати мобільний номер телефону, який вводиться в декларацію. Йому приходить смс-ка, коли вам прийти, коли з'явитися, що ви зареєстровані як пацієнт. Якщо це особа літнього віку і немає мобільного телефона, то робиться сканування паспорта, долучається ця скан не на паперовому, а в електронному вигляді, і також надсилається в цю мережу. І тоді людина автоматично ну, підписує декларацію. Може бути в однієї родини, яка складається з 5 осіб, 5 своїх лікарів. Кожен може підписати декларацію з будь-яким лікарем, і не обов'язково це має бути один лікар, хоча це трошки ніби порушує принципи родинного лікаря, сімейного. Але якщо, наприклад, родина, люди старші довіряють колишньому терапевту, який став сімейним лікарем, то з дітками вони дають перевагу ходити до педіатра. Можна буде підписувати декларацію таким чином. Ну, я зрозумів. Але все ж таки, от, хоча б так спрогнозуйте, коли в Хмельницькому можна буде йти, я не знаю, там ПМСД-2, ПМСД номер 1 і заключати угоду з лікарем? От, люди це запитують. Ну, всі ж хвилюються, що вони не встигнуть, і потім невідомо, що буде. Якщо в перших таких рекомендаціях була верхня межа ну, 2000 пацієнтів лікаря, то от останній раз їздили ми, Хмельницька область і Вінницька зустрічалися в Вінниці по цій системі якраз і Health, то кажуть, що верхньої межі вже немає. Може бути там 2,5 тисячі, 3, і пацієнт буде обирати, чи він буде там 2005-м в цього лікаря, чи буде третім? І може... Але це з умови, що пацієнт знає, що він 2005-й. Розумієте? Так, це в лікаря має бути. Перед тим визначалося, що якщо в лікаря вже є 2000 пацієнтів, він може просто пацієнту відмовити, так, заключити з ним декларацію. Зараз мова про це, ну, не, зараз про це не йдеться. Може бути і 2000, і 3. Але тоді виникає питання, ну, про якість цієї ж послуги, якщо в лікаря 4 тисячі пацієнтів. Буде здійснюватися і різна оплата в залежності від вікових категорій. Там, наприклад, дітки від 0 до 5, на них буде йти більше коштів. Так само, з бюджету і... маєте на увазі, так? Ну, фінансування так, якраз. Так, фінансування. Так само, як і за людей літнього віку, старше 65 років, вони, так само буде на них йти більше коштів. А може один лікар бути ну, сімейним, як так, однієї сім'ї, де є і пенсіонери там 65 років, і дитина до 5 років? Звичайно, це є сімейний лікар, який веде всі вікові категорії. І зараз в моєму центрі практично всі мають вже спеціалізацію сімейного лікаря. Але просто, що як вели дорослих пацієнтів, так і ведуть, а сімейні лікарі, що з педіатрів, так і ведуть діток. І, в принципі, випускники, зараз ось нові випускники, які працюють 5 років, вони вже навчені як сімейний лікар, щоб вести всіх членів родини.
Тобто вони і знають, як лікувати як дорослих, так і дітей, так, да? Оцю всю специфіку. Так. Угу, я зрозумів. Ви пару разів казали про електронну систему e-health. Ось що це, для чого воно? От я так, ну, я тут, в принципі, я знаю, але я буду говорити мовою тих людей, з ким спілкувався, коли там запитуєш, ну, мабуть, це не буде цих вже карток в поліклініці, а буде все в електронному вигляді, в інтернеті лікар там відкриває і дивиться всю історію твоєї хвороби. Це так чи ні? Значить, якраз ця система e-health, електронна система, ну, документу обігу, вона передбачає, що дозволить замінити стоси паперів. Але справа в тому, що стоси паперів ще ніхто не відміняв. Ніхто не відміняв цю форму 025 облікову, тобто картка амбулаторного пацієнта, в якій проводяться записи. Для того, щоб це запрацювало, це має бути в кожного той самий комп'ютер. І хочу зауважити, що лікар, з яким підписана декларація, лише він буде мати доступ до цієї картки пацієнта. Інший лікар не зможе подивитися, хоча можливо, там зможе завідувач подивитися, якщо потрібно лікарняний продовжити, наприклад, більше 10 днів, це через, ну, через завідувача буде відбуватися. Ще поки таких чітких вказівок немає, але те, що будуть замінені стоси паперів, це так нам обіцяють. І так само, статистичної звітності ми також дуже багато ведемо. Це і запис, картка попереднього запису на прийом до лікаря, і талон на прийом до лікаря, і там статистичний талон, де ми фіксуємо різні діагнози. Ну, дуже багато паперової роботи, і ми сподіваємося, що нам ця система замінить в перспективі. Але ж самі картки паперові носії. Чи замінить вони? От що буде, окей, зараз є картка, так, історія там амбулаторна картка, так? От зараз вона є. От мене більше цікавить, і не тільки мене, от що буде з нею? Добре, от є система e-health, вона нова, туди вже буде там, до прикладу, вводити. А що буде ось цією історією? Це все лікарі мають перенабрати і туди вести, чи як це має бути? Тому що ж треба ж бачити, як там людина жила, звісно, хворіла, не хворіла. Звісно, приходить пацієнт, там ми маємо зібрати його анамнез, анамнез життя, анамнез хвороби. І це все внести, це також дуже такий важкий важке процес. Питання, так, я зрозумів. Поки що сказано, ну, має бути електронна картка. Раз пацієнт приходить, наприклад, вперше в цьому році, знову в нього потрібно зібрати хоча б той самий анамнез життя і анамнез хвороби. За рік можна захворіти, і там, наприклад, і на гепатит, і, не дай Бог, і на туберкульоз. Це потрібно в картці прописувати кожен раз. У нас ще один дзвіночок є, давайте послухаємо. Добрий вечір. Добрий. Звичайно, чи мабуть, як і дзвонить. От, наприклад, мені мені 67 років, треба буде зробити операцію на подавлений сустав. Скільки я маю доплатити чи заплатити? Зараз в Хмельницькому около 60 тисяч, я сказав. Як після нового року, як воно це буде? Так само. Ви мене зрозуміли? Операцію вам потрібно робити в Хмельницькому, так? Правильно я зрозумів? Зараз тому вона коштує 60 тисяч гривень, а це офіційна ціна? Є в нас не володіти інформацією. Здається, ну я такою інформацією не володію, не можу сказати. Ну, можливо, це обласна лікарня. Ну, можливо, що це обласна, да. Але ж ціна з нового року не повинна змінитися, я так розумію, все одно. Не можу зірвався сказати на дзвіночок. Ну, давайте я візьму на себе відповідальність і скажу, що по ідеї ціна не має змінитися з нового року, тому що обласна лікарня – це в нас третинний рівень. Так? Бачите, який розумний. Ось. І там реформа, що зміниться, і будуть прайси, і нові ціни, можливо, навіть дешевше. В нашій країні, уявляєте, дешевше стало. Принаймні, то це з 2020 року. Принаймні, з 1 січня 2018 року не повинно нічого. Не передбачається введення. І Міністерство охорони здоров'я, і представники громадської організації вважають, що просто немає часу для того, щоб зробити ці розрахунки. Тому поки що, в 2018 році, очікується, що нічого таких тарифів на послуги поки що не буде. Буде так, як було в 2017. Угу. Я зрозумів. У нас ще один дзвіночок. Добрий вечір. Тут така ситуація. Скажіть, будь ласка, значить, чоловік простив, допустим, приходить в поліклініку, так? Який порядок і що буде?
если какой-то острый признак, допустим, аппендицита, как, что, куда и зачем, и сколько быстро. Более, если у нас по Конституции медицинское обслуживание бесплатное, на что поміняли Конституцию. Дякую. Але це запитання по на рахунок, змінили Конституцію чи не змінили, не до наших гостей. Вони не народні депутати і не президент. Якщо захворіла людина, так, приходить в поліклініку і що? Вона може і прийти в поліклініку, і може так само викликати лікаря додому. І, як вже казала Людмила Анатоліївна, невідкладна і екстрена допомога має надаватися безкоштовно. Це ви вже гострий. Про питання по апендициту, так? Так, гострий апендицит – це ж, в принципі… Це швидка допомога, так, яка відвозить людину в лікарню і там надають цю допомогу безкоштовно. Так. Тобто нічого не змінюється, нічого. Так виходить. Ну, це мабуть, чудово. Ось. А на сьогодні в міській лікарні… Всі ми про це говоримо, тому що не у всіх обласних центрах, не у всіх містах є такі речі. Сьогодні в міській лікарні ми маємо безкоштовне, тобто повне забезпечення перших 3 днів в реанімації пацієнтів, тобто вони не платять нічого. Всі ліки придбаваються за рахунок міської лікарні, за рахунок коштів, виділених міською радою, з міського бюджету для мешканців міста. Безкоштовні обслуговування в травмпунктах, в дитячій і в дорослій лікарні. І виділяються ліки, як ми називаємо, ліки на тумбочку, для перебування хворих в стаціонарі Хмельницької міської лікарні. Ну, до речі, а травмпункти так само нічого не зміниться, я так розумію, бо це ж таки екстрена допомога. Так, це екстрена невідкладна допомога, яка передбачається за кошти держави. От ще є таке в мене питання стосовно ультразвукової діагностики. Да? Зараз це, по суті, ну, це безкоштовна послуга в поліклініках. Ось, ну, принаймні, якщо ти встаєш на чергу і там довго-довго чекаєш. Чи щось зміниться в цьому напрямку з нового року, чи це не первинна ланка, це знову з 20-го? Так, це вторинна ланка, і через те поки з нового року нічого не зміниться. Тобто і цін, відповідно, ми не знаємо, тому якщо що прайсів немає, так? Так. Ну, затверджених. Так. Там, де державні апарати, там державні апарати. Якщо приватні апарати десь є, або приватні послуги, ну, там, то відповідно, там прайси і вчора були. Ми не говоримо про те, що буде завтра. Все-таки тоді давайте повернемося до такого головного меседжу медичної реформи. Гроші ходять за пацієнтом. От що це означає? Десь читав, що там на одну людину десь буде виділятися на первинну медицину 370 гривень. От можете якось пояснити, що це? І чи є, от, ну, захворіла, ну, там, не захворіла, а просто там вона відвідує поліклініку, там, ну, звертається до сімейного лікаря, ну, мабуть, значить 370 гривень, це ж теж можливо там порахувати кількість звернень, а що буде далі чи ні. Ну, там, це там розраховано, там, що на 10 звернень, 370 держава заплатила, а що далі, чи я неправильно рахую, бо от, ну, це незрозуміло. Можете пояснити чи ні? Гроші ходять за пацієнтом, значить, це будуть капітаційні видатки, тобто видатки на певну особу. Якщо раніше, ну, гроші йшли на утримання тієї самої лікарні, можливо, вона там триповерхова, їй стільки не потрібно, то зараз вже, наприклад, ну, рекомендують автономізувати заклад. І коли керівник закладу буде сам визначати, потрібно йому 3 поверхи і утримувати ці 3 поверхи з комунальними платежами, з там, з трьома поверхами, великим штатом, наприклад, санітарок, медсестер і лікарів, чи утримувати один поверх. І ці 370 гривень, це ж вони не йдуть лікарю в кишеню. Вони йдуть на заклад, а керівник закладу вже розподіляє за ті самі, наприклад, на зарплату лікарям, на зарплату медсестрам, вони ж декларації не заключають, на зарплату бухгалтеру, статистику медичному, наприклад, заступнику і тому самому головному лікарю. Ці гроші будуть розподілятися, це не 370 гривень, і незалежно від того, скільки тобто разів... Тобто і ліміту немає на оце от головне, тому що про це також говорять. Просто більше буде йти коштів тому лікарю, в якого більше пацієнтів, а лікарям, ну, рекомендують, ну, от, наприклад, в місті це добре, тому що, наприклад, 80 лікарів будуть утримувати штат адміністрацію, того самого водія, того самого бухгалтера. В селі буде трошки важче, тому що там один лікар вже мусить утримувати, ну, давайте про кому важче, кому легше ще поговоримо. У нас ще один дзвіночок є.
Доброго вечора. Добрий вечір. Я хотіла запитатися питання. Що ви лікуєте? Кардіоцентрі немає сімейного лікаря і не ходила до сімейного лікаря. Я вже лікуюся 12 років. Так. Я можу так і обслуговуватись там, чи мені треба обов'язково заводити карточку і договір з сімейним лікарем? Третина допомога кардіодиспансеру. Тут не зрозуміло так, як в кардіоцентрі. Там що, все лікують, на жаль, не можемо поговорити. Ви можете продовжувати лікуватися в кардіодиспансері, але кардіологічний диспансер, він є обласним закладом, і це заклад третинного рівня надання медичної допомоги. З ОРЗ в кардіодиспансер ви не підете. І коли вам потрібно буде, щоб лікар прийшов додому, з кардіодиспансера лікар не прийде. Через те логічно було б заключити договір з сімейним лікарем, для того, щоб ви... Сімейні лікарі сьогодні мають право, в них є кошти, мають право виписувати ліки по програмі «Доступні ліки». Там багато є серцевих препаратів. Можливо, вам знадобиться і така послуга – виписати безкоштовно або зі знижкою ліки. А можливо, вам потрібно буде з якогось іншого питання, не тільки серцево-судинної патології, порадитися. І ви будете мати таким чином угоду з лікарем, який вас буде обслуговувати. Дякую. У нас ще один дзвіночок. Давайте послухаємо нашого глядача. Зірвався. Є. Да-да, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Подскажіть, будь ласка, де у нас будуть обслуговуватися чиновники? Де будуть обслуговуватися чиновники? Ні, ну. Так само, як і обслуговуватися. Да-да-да, ми вас чуємо. Коррупцію ніхто не відміняв, правильно? Вони будуть ходити в ті ж самі поліклініки, де просили. Правильно? Логично. Вони будуть лічитися за оборудовані гроші. А у людей, у которых нет денег, они будут платить свои кровные деньги. Так получается? Спірне питання, насправді. Дуже спірне питання. Я відповім, да, на нього. Що означає, вони будуть лікуватися за вкрадені гроші, а люди за свої гроші? Що ви пропонуєте, лікарям не лікувати тоді? І з'ясовувати, як бути слідчими, і з'ясовувати, де людина взяла гроші? Це якщо ми говоримо вже за платну медицину, а не зараз про первинну ланку. Дякую за дзвіночок. І в нас щось... Я вас перебив, ми говорили. Тут добре ми говорили. Тоді про... Те, що кому буде добре, кому не добре, ми там згадали про села, так. Але в мене питання якраз в контексті області, але на прикладі Хмельницького, тому що дуже часто чую про те, що в області, можливо, будуть проблеми з сімейними лікарями, їх не вистачає. Чи будуть такі проблеми в Хмельницькому? Як ви думаєте? Вистачає у нас лікарів сімейних саме на амбулаторії? Як ви відчуваєте? Чи не станеться так, що ну, дійсно... На даний час мене, до прикладу, не вистачає педіатрів. Це місто Хмельницький. Обласний центр, 6 педіатрів на дільницях не вистачає, працювати дуже важко. І ми вже навіть на біржу праці подали об'яву, щоб приходили люди і працювали. Важкий труд. Педіатр не зможе набрати собі 2 тисячі ну, виключно дітей. Хоча, як я вже казала, від 0 до 5 там буде йти майже подвійний тариф за таку вікову категорію. Тому, можливо, ще педіатрам буде ну, найкраще працювати, так як за діток від 5 до 17 років також буде більша ставка, найменше будуть платити за вікову категорію від 18 років до... Тобто, якщо так просто подумати про гроші, то краще лікувати дітей. Ну, так більше заробиш, так? З іншого боку, можна і пенсіонерів одних лікувати старше 65 років, але ж вони й будуть відвідувати частіше. Тобто. Я зрозумів. У нас ще один дзвіночок, останній на сьогодні. Добрий вечір. Є в нас дзвінок? Алло, так? Добрий вечір. Добре. У мене таке запитання. У мене псоріаз 36 років. Чи маю право я оформити групу? Що у вас 6 років? Псоріаз 6 років? Чи маєте ви право отримати групу? 36? Да. Дякую за запитання. Це...
Розумієте, ситуація для того, щоб уточнити, чи маєте ви право оформити інвалідність, вам потрібно звернутися до вашого лікуючого лікаря з приводу цього діагноза, чи в шкірно-венерологічний диспансер, чи до того лікаря, якщо у вас є якісь ускладнення. Тому що тривалість хвороби не впливає, не є підставою для встановлення групи інвалідності. Група інвалідності – це, перш за все, здатність до виконання роботи, це стійка втрата працездатності. Тобто при певних захворюваннях вона може наступити і за 2-3 роки, ну, тобто перебіг захворювань він залишається різний у різних пацієнтів, навіть з одним і тим самим діагнозом. А є пацієнти, які можуть багато років хворіти і при цьому не наступають стійкі зміни працездатності. Тобто термін хвороби, це все індивідуально. Це індивідуально треба все ж таки, не впливає так на стан, скажімо так, стійкої втрати працездатності. Через це вам потрібно порадитися власне з тим лікарем, якого ви лікуєтеся. І він вам пояснить, є у вас зміни, нема зміни, достатньо їх. Якщо потрібно, можливо, уточнити шляхом госпіталізації в стаціонар, полікуватися, уточнити діагноз, уточнити зміни і тоді вирішувати це питання. Що ж, давайте підведемо таку три крапки, точніше, не рисочку, а три крапки. Перше, реформа ще не запрацювала, не підписана, і не факт, що вона запрацює з 1 січня 2018 року. Платити поки що ні за що, офіційно маємо на увазі, ніяких прайсів тих, яких лякають там цінами такими, їх ще немає. Тому я вам дякую. Первинна і невідкладна допомога. Вона залишається безкоштовною, це безкоштовною найголовніше, залишається. Мабуть, реформа почалася поступово. Угу, я зрозумів. І сподіваюся, так само і глядачі зрозуміли. Дякую вам, дякую всім за увагу, ну і будьте здорові.